На 30 липня орієнтовно ми боргуємо перед нашими застрахованими особами близько 20 мільйонів тисяч гривень страхових виплат. 11 200 це є по тимчасовій втраті працездатності по вагітності в пологах, і близько 8 мільйонів 800 тисяч гривень це є виплати породіллям по вагітності в пологах. Менш складна ситуація з виплатами по похованню застрахованих осіб, але є ситуація не безнадійною. Орієнтовно близько мільйона кожного дня ми отримуємо коштів з Києва, з виконавчої дирекції, і намагаємося щоденно гасити ті зобов'язання, які ми взяли перед нашими застрахованими особами.